Біля східного узбережжя Австралії команда під керівництвом співзасновника Microsoft Пола Алена знайшла залишки американського авіаносця Лексінгтон. Вже 76 років військовий корабель лежить у Караловому морі на глибині майже в три кілометри. Затопили його під час битви, яка тривала з 4 до 8 травня 1942 року. На кораблі знаходилось 35 літаків деякі з них дуже добре збереглися під водою. Битву на кораловому морі вважають ключовим моментом у припиненні наступу Японії в Тихому океані під час Другої світової війни. Лексингтон затопили американські сили після того, як в нього влучило кілька японських торпед та бомб. Військово-морські сили США повідомили, що 216 членів екіпажу загинули після нападу на корабель. Понад дві тисячі людей вдалося врятувати. Підіймати авіаносець не будуть, оскільки у ВМС сполучених штатів вважають, що це військова могила.